закипает корова. Коля, я не понял. Анатолий Ильич, ломаный ты насос. Что ты, я туда партизан засадил, бо у меня сердце больное. Коля, что ты тут робишь? Анатолий Ильич, а что я уже не так сделал? Ты поле господарное помирал? Какое поле? У меня ж солярка закончилась. Як солярка закончилась? Анатолий Ильич, ты как село там не асфальтировано, бак пробив. Коля, я бак пробив? Ну пробив бак, скоро знал. Пробив. Коля, 100 літрів солярки, 100 літрів, що я говорив? Та не було там тих 100 літрів. А ти звідки знаєш? Ми що по грошах не бачимо. Коля, стоять, я не розумію. Я не поняв, Коля, не йди сюди. А не йди сюди. Та що я вже я оце? Що це таке? Ну що я вже не так зробив? Що це таке? Ну якийсь листок бумаги, от сюди я знав. Листок бумаги. Заява від голови сільської ради. Вчора якийсь ідіот там під вікнами вишивав. Ну, а я тут при чому? О, тоді я хотів на президенти. Це не ти там круїна мав? А я що, цирпи, що круїна мав? Так, ти мені ще набалакай, Коля. Ти що, ти? Анатолій, ну тебе наче з жінкою нічого давно не було, що ти мені постійно щось зробити хочеш. Коля, дивись, я тобі точно зробити. Ні, ну ти ж, ні, ну такий ж пив. Анатолій, чого ти не питаєш, що я їх сьогодні зробив? Так, Коля, а ну надихни в трубочку. Надихни в трубочку, бо я тебе зараз дихай бігом. Дихай, давай. Та не буду я дихати, буду я знаю, кому ти тхнув ту трубочку з самого утра. Я тебе зараз зупну, кажеться. Коля, а ну дивись в осу. Ні, ну то таке ж дьорнув зранку. Та не дьорна, на сподняках роботою вас закрасну. Ох, Коля, так, ладно, я до тебе тут прийшов, подякуюся. О, наконець ти наділася, Ласиха. То що, куди зливати? Який зливот? Мені треба на 10 мішків волінів завезти. Та хай твої хату кури розробить своєю лінію. Я думав, ти серйозна людина, волінів. Ти знаєш, скільки оце солярки і все, а пусти. То скільки ж там їх не 200 метрів лінії? Ну, 200 метрів. 2000 сантиметрів. Ну, я... Це ж розходники масла, це та... нема. Ну, якщо так пішло, то не 2000, а 20 тисяч сантиметрів. 20 тисяч? То це все, це в машині, ага, колгоспу теж. Ладно, пардон. Дам я тобі тієї солярки, дам, поїхали.